Вона встановила світовий рекорд, підкоривши висоту 210 сантиметрів. Вона одержала перемогу і виграла золото на Олімпіаді в Парижі. Вона отримала преміальні за перемогу та одразу ж задонатила їх туди, де ці гроші зараз важливіші. Ярослава Магучих – наша гордість і наша красуня. Сьогодні поговоримо про шлях до успіху українки, яка підкорює світ. Та, звісно ж, про секрети особистого життя. А також про допомогу з боку Національного олімпійського комітету України, який завжди підтримує наших спортсменів. Дивіться наш наступний сюжет і отримуйте задоволення. Її можна легко сплутати з топ-моделлю, та нині ця довгонога красуня у свої 22 найвидатніша українська легкоатлетка Ярослава Магучих. Це остаточно вписало Україну в історію світової легкої атлетики. Спортсменка на шляху до перемог ніколи не зупинялася, щоразу долаючи все нові висоти. Рекорди створюються для того, щоб їх бити. І цьогоріч за підтримки Національного олімпійського комітету України її скарбниця нагород поповнилася найбажанішою. Я щаслива, тату, я заслужила цю нагороду! Втім, чи не зависоко підняла планку спортсменка, від якого провалу їй довелося важко оговтуватися? І чому суспільство не сприйняло обранця королеви висоти? І в мене є вже обручка. На моє серце все зайнято. Дитиною Ярослава була надто енергійною і непосидючою, тож батьки, навагаючись, віддали доньку у спорт. Щоправда, спершу це було карате, яким вже доволі успішно займалась її старша сестра Анастасія. Та бойові мистецтва Росі не сподобалися, тож сестра знайшла для неї альтернативу – легку атлетику, аби тільки під ногами не плуталася. Я така дівчина, яка просто прийшла на легку атлетику витрачати енергію, сили, і тому що заважали трішки своїй старшій сестрі, тому що в неї були екзамени, вся ця підготовка. Я була активною дитиною і хотіла з нею погратися, побігати, і вона мене привела на легку атлетику. Дитині тоді було 6-7 років, перші класи, і їй сподобалося. Потім там була ще маленька група однолітків, тому так трошки втягнулося. Професійну стрибунку у висоту з Ярослави взялася виточувати Тетяна Степанова. Я їй довіряю, тому що вона як втора мама, вона її зразу прийняла не як свою вихованку, а як доньку за нею все переживала. Я не знаю, чи вона мені сподобалась. Мабуть, її очі великі, коли я побачила. А невдовзі тренерка може стати Ярославі за свекруху? Ось тільки чи сприйматиме її тепер за доньку? Чи невістка має ризик стати ворогом? Про це трохи згодом. Під керівництвом Степанової Ярослава вже у 15 років здобуває золото на чемпіонаті світу для юніорів Кенії. Там встановлює свій перший особистий рекорд – 192 сантиметри. На перемогу я не надіялась, тому що це був мій перший старт, такий серйозний. Але стрибнули, і тоді я вже зрозуміла, що мені треба стрибати, я можу ще вище, і це моє призвання. З покликанням Магучих і справді не прогадали, і почалися великі перемоги на юнацькому рівні. 2018-го вона стала рекордсменкою світу серед юніорів, здобула юнацьке олімпійське золото, виграла срібні і золоті медалі на чемпіонатах Європи і світу. Але жодні великі успіхи неможливі без провалів. Одним із найважчих став для Ярослави перший етап діамантової ліги в Римі 2018-го. У мене був вже результат 192. Я поїхала і стрибнула там щось 185-183, щось таке, і була останньою. Провал пережила. Потім вже був провал, коли в мене вже був результат 197-199 у приміщенні. Я ж поїхала на діамантову лігу, і два етапи я стрибаю просто 185-190. Я засмучую, звичайно, але тут я дякую тренеру, тому що вона каже, без падінь не буває результатів. І на наступних змаганнях я стрибнула 2 метри. Діамантова ліга таки підкорилася Магучих. Але попереду і досі залишилися ті самі омріяні 210. Висоту, яку ще торік Ярослава навіть не намагалася узяти. Не разу не спробувала 210. У мене максимально була
1,98 м на тренуваннях. Ти напрацьовуєш це на тренуванні. Маленькими кроками все ж таки його можна побити. Я не можу сказати зараз, це неможливо взагалі. Взагалі вважаю, нема нічого неможливого. От і сюди ось це 2,10, оце треба перестрибнути, щоб був світовий рекорд. Здавалося б, що тут, ну, там 3 сантиметри, да? Так, але для стрибуна планка вища на кожен новий сантиметр здається Еверестом. Адже не дарма світовий рекорд у 209, який встановила болгарка Стевка Костадінова, був недосяжним довгі 37 років. Але Магучих таки підкорила цю висоту. Та поки одні щиро вітали українську спортсменку з рекордом, інші почали активно обурюватися тим, хто і як зустрів Ярославу з перемогою. На кадрах закоханий Ясі, але хлопець, наче не помітивши її, одразу пішов з квітами до тренерки, яка за сумісництвом його мати. Така холодна зустріч обурила шанувальників спортсменки. Що відбувається? Чому він ледь не пройшов повз? Наречений чий? Мами? Встановила рекорд і така зустріч коханого? Вона варта більшого. Втім, на коментарі інтернет-порадників пара реагувати не стала. Натомість сама наречена, схоже, і справді щаслива. Пара, я заручена, моє серце все зайнято. Назар теж спортсмен. Рекордсмен серед юніорів з бар'єрного бігу на 110 метрів. З Ярославою вони разом зростали, разом тренувалися і зрештою все переросло у почуття. Та як щодо мами тренера, невже і вона невід'ємна частина цих стосунків? Побут вона взагалі не лізе у відносини, але це правильно, тому що треба відпускати. І вже коли молода сім'я, родина там живе, я ще чула, один є, що свекруха, якщо вона типу відпустить, вона знайде собі доньку. Якщо типу ні, то ворога. Тому я сподіваюся, що Тетяна Володимирівна знайшла собі доньку. Весілля ж планували зіграти після Олімпійських ігор у Парижі. Мовляв, це важливо і треба зосередитися, що з трибунці чудово вдалося. На цьогорічних іграх за підтримки Національного олімпійського комітету вона блискавично виборола золоту медаль. За здобуте золото легкоатлетка отримала 175 тисяч, що понад 7 мільйонів гривень. Гроші Ярослава одразу пустила на донати. Мільйон призових вона вже передала організації зоозахисників та ще 4 притулкам тварин. Ще 500 тисяч гривень Магучих переказала організації Янголи Азову, що опікуються пораненими та загиблими воїнами. А нещодавно ще 1 мільйон задонатила на потреби ЗСУ. Я дуже щаслива, я хочу подякувати Збройним силам України і взагалі всім військовим, волонтерам і людям, які нас підтримують, тому що це медалі для всієї країни.